Якщо ми подивимося з вами мінімальний прожитковий рівень середній, то він в цьому бюджеті, який запропонували ви, зростає на 2,5%. При тому, що інфляція закладена 5,5%. Неправда. Тимошенко намагається пояснити, що зростання цін буде більшим, аніж зростання прожиткового мінімуму. Але це не так. Протягом 2020 року прожитковий мінімум зросте майже на 8% – з 2027 гривень до 2189. Тому 2,5% – це зростання з урахуванням інфляції. Там у нас 20 мільярдів доларів ежегодного дефіциту. Неправда. Ані дефіцит бюджету, ані дефіцит платіжного балансу, ані виплати за боргами не сягають 20 мільярдів доларів щорічно. Дефіцит бюджету не перевищував 5 мільярдів доларів, дефіцит платіжного балансу – 16 мільярдів, а виплата боргів цього року сягнула 18 мільярдів доларів. Але далі буде меншою. От якщо у нас в Венгрії 10 тисяч доларів стоїть ця земля, в Германії 30 тисяч євро, в Великобританії 32 тисячі фунтів, а в Нідерландах 63 тисячі євро. Неправда. Правильно названа лише ціна землі в Нідерландах. У решті країн ціни за гектар землі значно нижчі. В Угорщині 4400 євро за гектар, у Німеччині близько 22 тисяч євро, у Великобританії майже 23,5 тисячі євро.